А, і почнемо з того, що в Польщі знову зробили заяву щодо повернення військовозобов'язаних чоловіків в Україну. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський гадає, що ЄС міг би створити такі умови, що мали би стимулювати потенційних новобранців повертатися на батьківщину. За його словами, європейські країни мусять допомагати Україні. Зокрема, в країнах ЄС просто сотні тисяч. Потенційних новобранців, які мають захищати батьківщину, він додав, що Польща навіть готова допомагати Україні у підготовці нових людей на території Польщі до військової служби. Також така дискусія стосовно повернення в Україну осіб, які ухиляються від служби у війську, ведеться навіть на рівні Європейського союзу. Додав Сікорський. А в той же час Польща очікує на нову хвилю біженців з України. Після того, як російські війська посилили атаки по енергетичних об'єктах України, в Польщі очікують на нову хвилю біженців. І у нас є дуже чіткі сигнали про те, що через російську агресію восени і взимку може бути новий великий наплив біженців, заявив. Даріуш Марчинський, директор департаменту МВС із захисту цивільного населення та управління надзвичайними ситуаціями в Польщі від початку війни, за даними прикордонної служби, понад 18 мільйонів українців перетнули кордон Польщі. Трохи менше ніж один мільйон вирішили залишитися в країні. Чимало з них знайшли роботу або навіть відкрили якийсь бізнес. Україна не погодиться на ультиматум, так заявив Кулеба. Голова МЗС України провів зустріч із своїм китайським колегою, який нещодавно запросив його до Китаю. Україна ніколи не погодиться на жодні ультиматуми щодо завершення війни. Аби її закінчити, слід досягти сталого миру, а не його ілюзії, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, коментуючи свій візит до Китаю. Зокрема, він наголосив, що під час зустрічі з китайським колегою він це підкреслив. І Україна ніколи не погодиться, якщо будь-хто в світі спробує говорити з ним з нами мовою ультиматовим. Не такий президент Зеленський, не така держава Україна і не такий народ, сказав очільник дипломатичного відомства. Затримали підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. За словами президента України, над розкриттям убивства працювали просто сотні спеціалістів Національної поліції України, СБУ та інших служб. За словами голови МВС Ігоря Клименка, ним виявився 18-річний мешканець Дніпра В'ячеслав Федорович Зінченко 2006 року на уродження. Проходив навчання у Дніпровській гімназії. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше три квартири у Львові. Є достатньо доказів, які стверджують, що саме він стріляв у мовознавця. Він приїхав до Львова потягом, а після вбивства залишив місто таким же способом. Але слідство схиляється до думки, що хлопець він був лише виконавцем злочином. До речі, його сусід розповідає, що він живе з мамою, добре вчиться. І ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Підкреслив сусід. А у Дональда Трампа виникла велика проблема після рішення Джо Байдена не балотуватися на другий строк. 78-річний Дональд Трамп раптом став найстарішим кандидатом у президенти в історії Америки. Ветеран демократичної партії Макс Бернс. Звернув увагу, що Трамп регулярно плутає імена, коли говорить і на силу закінчує речення. Він нагадує, що Трамп неодноразово заявляв, що всі кандидати в президенти повинні проходити когнітивний тест, ну тобто перевірити розумові здібності незалежно від віку. Бернс вважає, що настав час перевірити самого Трампа, який демонструє. Тривожні такі докази розумового занепаду, до речі, опитування показують, що 60% американців вважають, що Трамп занадто старий, аби бути президентом. А другою проблемою для Трампа стала і кандидатура Камали Гарріс, яка майже на 20 років молодша від нього. Вона енергійніша, активно їздить країною у свій предвиборчій боротьбі. А Трампу вже це набагато робити це набагато складніше. Військовий відповів на питання: в кого наразі перевага на фронті. Війна в Україні, яка до речі є найбільша в Європі після Другої світової війни, на думку багатьох експертів, наразі досягла такого паритету, де обидві сторони не можуть досягти ніяких результатів. Але за словами військового, противник все ж таки має чисельну перевагу, а також в нього більше техніки, літаків та ракет, що дає йому змогу проводити більш масштабні і тривалі операції. Але обидві сторони ведуть боротьбу на рівних. Використовуючи різноманітні стратегії та тактики для досягнення своїх цілей. Військовий висловлює правда сумніви щодо того, що переговори з ворогом можуть призвести до швидкого завершення конфлікту. За його словами, будь-які домовленості на умовах ворога не є прийнятними для України, але війна може тривати навіть після того, як противник залишить українську територію, якщо це взагалі стави, станеться, наголосив військовий. Отже, ситуація на фронті залишається складною і невизначеною. Попри чисельну перевагу ворога, українські сили тримають оборону і ведуть активні бойові дії. Але, на жаль, кінця війни поки що не видно. А дуже цікава заява нового командувача британської армії Ролі Вокера, який вважає, що Росія може знадобитися 5 років, щоб повністю захопити чотири області України. На які вона претендує, а це Херсонська, Запорізька, Донецька та Луганська. А при цьому армія РФ втратить понад півтора мільйона осіб. При цьому він додав, що для України велике питання полягає в тому, чи зможе вона й надалі тримати оборону за нинішнього перебігу подій на полі бою. Ну а тим часом повідомлення від військових про те, що Росія готує наступ на. Гуляйполе Запорізької області так пише видання БІ із з посиланням на джерела серед українських військових. За їхніми даними, зараз росіяни концентруються біля міста Пологи. А ну, щоб наступати на Гуляйполе. Ну а далі засоби масової інформації винайшли схему, як американські чипи. Опиняються в ракетах, які б'ють по Україні. Від початку, до речі, повномасштабної війни в Україні Росія отримала заборонених чипів для ракет майже на слухайте уважно на 4 мільярди доларів. Компанії, що займаються виробництвом чипів, за законом не зобов'язані відстежувати, куди йдуть їхні товари далі. Тож Росія звертається до міжнародних дистриб'юторів. Які розташовані в Гонконгі, в Туреччині, в Індії, Сербії та Сінгапурі, ну і таким чином підтримує постійне постачання західних технологій. Виявилося, що підставні компанії належать олігархам. Пов'язаним з російсько-військово-промисловим комплексом. Я вам нагадаю, що крилата ракета великої дальності Х101, яка 8 липня поцілила в дитячу лікарню Охматдит, містила підсанкційну електроніку від американського виробника мікросхем. І наостанок, від сьогодні, всі українці, яке, чиє житло було пошкоджено або знищено внаслідок російської агресії, можуть подати заявку в міжнародний. Реєстр збитків у газі, який стане основою для майбутніх репарацій, це можна зробити на порталі Дія, повідомив очільник Мінцифри Михайло Фьодоров. Подати заяву можна навіть у випадку, коли право власності не зареєстровано в реєстрі речових прав, немає акту про пошкодження майно від місцевої влади. Житло розташоване на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!